Розпочнемо після матчу прес-конференцію команди збірна Полтавської області ВК Решетилівка. Сьогодні ця команда перемогла барком збірна України Ю-18 з рахунком 3-1. І сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Сергієм Сосніном та кращим гравцем сьогоднішнього матчу, центральним блокуючим Данилом Федосєєвим. Данило, вітаю вас з перемогою та нагородою. Як вам сьогоднішня гра? Гра непогана, але тренер скаже інакше. Були деякі проблеми з виконанням тренерської установки і за цього програли партію. А так, проти нас команда дуже завадна, вони лізуть на всіх. І отак сьогодні. Дякую вам. Сергій Іванович, а що ви можете сказати по сьогоднішній грі, особливо про програну партію? Все ж таки, бо досить неочікувано. Ну, дивіться, ви кажете, очікувано, неочікувано, але у 18, як я пам'ятаю, перша гра у них була з епіцентром. Не перша, ну, во всякому случаю, може вона і друга була, але ж вони всі, майже всі партії закінчили за 20. Я цю ігру бачив, і я не можу сказати, що це такі хлопчики для побиття, і з ними можна грати. Да, вони помиляються, да, десь як, но вони компенсують все це неймовірним бажанням. Да? І настроїтись на таку команду треба вміти. Не то, що на неї неможливо настроїтися, чи там, я знаю, якісь можна приймати стимулятори, щоб там, я знаю, там, ну, вміти на цю команду настроїтися. Це теж суперник, і на нього треба настраюватися. Не може бути такого, що от цю ми обіграємо, може, на одній нозі, а от тут ми на двох будемо грати. Такого не буває в волейболі. Спорт цього не прощає, не тільки в волейболі, а майже во всіх видах. І коментувати такі матчі дуже важко, я так скажу. Невиконання установки з майже якимсь суперником – це практично поразка. Буває таке, що там для того існує аналітика, для того існують люди, які у нас пишуть ці ігри. І без цього спорт і теперішній спорт, він просто неможливий. І у нас проводиться дуже велика робота по цій аналітиці. І треба тільки виповнити. Якщо ми не виконуємо, вся робота, яку ми зробили, ну, це майже нічого, на смарку, і так не буває. Я не вірю в те, що можна не виконати установу і виграти ігру. Може бути якась там сенсація, але такого не може бути. Дякую вам за коментар, побачимось на наступних матчах. Дякую вам.